19 років в театрі, з них 10 директором. Костянтин Заєць пройшов путь від робітника сцени до керівника, згодом очолив обласне управління культури. Його серце зупинилося на 76-му році життя. Пішов з життя і 44-річний Володимир Берелет. Заслужений артист України, зіграв понад 100 ролей і став по-справжньому народним артистом для сумського глядача. Прощання з ним відбудеться об 11-й 13 грудня в фойє театру імені Щепкіна.